Чемпіонат Європи з веслування серед юніорів та молоді відбувся у польському місті Познань. Там честь Тернопільщини захищали вихованці Тернопільської спортивної школи «Буревісник» і не осоромилися. Тернополянин Олег Тарновський у складі каное четвірки збірної команди України виграв золото серед молоді до 23 років. Між юніорами також у каное четвірці вибороти срібло Європи українській команді допоміг вихованець «Буревісника» Ельнур Ахадов. Відколи прийшов на греблю, відтоді готувався до цієї медалі. А ну, більш осереджено цей рік з осені, з вересня місяця. Далі мрія золото. Теж хоча б на такому рівні. І такі досягнення тернопільських веслувальників не поодинокі. Серед веслувальних шкіл України, а таких є 85, вихованці «Буревісника» стабільно входять у десятку кращих. На з кожним роком все більше і більше є дітей, які захищають честь нашої області і держави на міжнародних змаганнях. Взагалі в школі зараз нараховується веслувальників, це 115 дітей різного віку, які приймають участь. Сягнути спортивних висот вихованцям спортшколи «Буревісник» допомагають 5 тренерів. І кожен із них уже виховав щонайменше чемпіона України. Пишається тут і досягненнями на міжнародних змаганнях. Сьогоднішні виступи наших спортсменів на чемпіонаті Європи підтверджують те, що наші тренери вже володіють тими знаннями, які дозволяють нам сподіватися, що ми будемо мати спортсменів в збірній команді України не тільки цих сьогоднішніх два, а тих, яких ми сьогодні бачили на тренуванні. Більше про тернопільську школу «Буревісник», її життя і перемоги дізнайтеся на каналі ТВ4 у програмі «Більше спорту» в п'ятницю 5 липня відразу після провінційних вістей.